не говорить про нас без нас. Мені дуже імпонує цей принцип. Тому сьогодні у День захисника та захисниці України нехай говорять наші воїни. Через війну я не побачив, як мій син та донька роблять свої перші кроки. Через війну не відбулася подорож в Карпати, подорож на Говерло. Я вже забув, як це прийняти теплий душ, йти в ванну, скупнутися, пишити, послабитися. У мене син народився якраз вже під час проходження служби. Я лише за це переживав. На роботі кажуть, що я якийсь бах не завершив, так що не дочистив, так що є стимул, куди вернутися. Я дуже сумую за спортом, тому що це був невід'ємний аспект мого життя. Я дуже сумую за тихими вечорами зі своєю коханою. Я дуже сумую за коханою, за дітьми, за родиною, за друзями, за своєю місциною, де я виріс. Де війна? І я маю бронити нашу державу. Я хочу, щоб в майбутньому мої діти, внуки жили в вільній країні. Ми мусимо зберегти мир, спокій наших родин і цілісність нашої України. Настрій бойовий. Завдяки тому, що з кожним днем все більше окупантів стають добривом для нашої рідної землі. Вітаю всіх з Днем захисника України. Бажаю всім захисникам і захисницям повернутися додому якнайшвидше, цілими і неушкодженими. Перше, що я зробив після закінчення війни, це завжди стосунки. Все-таки війна, звісно, робить чоловіків, але хочеться деякої ніжності. Коли переможемо, перше, що зроблю, поїду у подорож по Україні зі своєю сім'єю. Поїду відбудовувати Харків, тому що це місто, в якому я навчався і яке мені дало перші кроки і зв'язало мене з авіацією. Все буде добре. Ви тільки вірте в Україну, вірте в ЗСУ. Мрії наших захисників мають здійснюватися. Над цим працює вся країна і весь цивілізований світ. Дорогі воїни, дякуємо за захист. Бережіть себе. Переможемо!